Ірена Гумовська. Венера із сковорідкою. Видавництво «Україна», Київ, 1992 рік. Читає Галина Шумська. Автор, відомий у Польщі лікар, спираючись на власний досвід, з гумором розповідає, як важко жити товстунам і як за допомогою раціонального харчування утримувати себе в найкращій формі, зберігати усе життя фігуру, якою ти пишався у 25 років. А при бажанні і схуднути на 20-25 кілограмів, не відчуваючи голоду і зберігаючи здоровий життєвий ритм. У книзі наводяться також різні меню, дієти на день, тиждень, у яких використані широко вживані продукти для широкого кола читачів. Замість вступу. Останнім часом у нас досить популярним стало гасло «Допоможи собі сам». Передусім це стосується надмірної ваги. Ожиріння скорочує життя. Зайва вага – це не здорово, не естетично, не елегантно. Зайвої ваги необхідно позбутися, а найкраще – не допускати її виникнення. Здоров'я, молодість, красота, фізичний стан, психічне та моральне самопочуття – всі ці найважливіші для кожної людини життєві моменти здебільшого від неї самої залежать. Треба взяти себе у руки і попрацювати над собою. Варто! У цій книжці, щоправда, йдеться про працю, дещо односторонню, яка виявляється в турботі про власне харчування, про те, як зберегти красиву, молоду фігуру і таке інше. Але ж це одне з головних життєвих завдань. Кожна людина здатна регулювати свою вагу, як їй подобається. Звичайно, це легше зробити тоді, коли маєш кілька, а не кілька десятків кілограмів надмірної ваги. І ще, легше цього домогтися, коли тобі близько 40, аніж в 60 років. Але незалежно від віку, маючи зайву вагу, варто зайнятися лікуванням. Воно неодмінно піде на користь, якщо поставитися до цього серйозно. А нагорода за зусилля – довше життя, менше хвороб та нездужень, естетичний вигляд, тобто хороша фігура. Метод створення такої фігури навдивовижу простий. Жодних чудес тут немає. Навпаки, ці чудесні засоби можуть виявитися небезпечними. Відома трагедія молоденької 20-річної американської студентки Карен Крейбл, доньки актора та олімпійського чемпіона з плавання Бестера Крейбла, яка внаслідок надміру стрімкого лікування втратила 35 зі своїх 63 кілограмів ваги і померла. Коротко кажучи, не варто худнути занадто швидко, і не слід цього прагнути. За надмірно різке зниження ваги тіла розплачуєшся послабленням серцевої діяльності та нервової системи, млявістю м'язів, зокрема м'язів обличчя. А головне, щойно лікування закінчено – організм прагне негайно відшкодувати втрати, ще й злишком. Худнути треба повільно, але всерйоз і на все життя. Знаючи правила раціонального харчування, можна поводитись так, щоб тіло зберігало або набувало такої форми, яка вас влаштовує. Заставити себе схуднути чи поповніти зовсім не так уже й важко. Слід тільки навчитися, як це робиться, ну і набратися трошечки сили волі та терпцю.
Ті, хто ніколи в житті не палив, забороняють палити, загрожуючи раком, виразкою шлунку, хворобами серця. А тепер ще й дієтологи взялися за нещасну середню людину та намагаються їй диктувати, що і скільки вона має право з'їсти. Чи варто відмовлятися від таких простих життєвих радощів? Вирішуйте самі. Учені століттями намагалися, і до сьогодні ще намагаються, знайти засоби подовження життя. Шукають еліксир молодості, мавп'ячі гормони, бджолине молочко, срібна вода і таке інше. Вони пропонують різноманітні хірургічні втручання з кращими чи гіршими наслідками. І десь близько 100 років тому почала розвиватися нова галузь науки – лікувальне харчування людини. Останнім часом вона розвивається семимильними кроками. Щомісяця, майже щотижня, наукові бюлетені приносять нові й нові сенсаційні повідомлення. Однією з таких сенсацій, порівняно нещодавно, стало відкриття, що товсті живуть менше, що неогрядність є ознакою здоров'я і сили, а саме худорлявість. Така фігура, якою відзначаються гарно збудовані хлопці та дівчата у 25 років. Коли цю істину проголосила наука і розголосила преса, в багатьох країнах розпочалось справжнє безумство похудіння. І невдовзі стало ясно – фігуру, якою ти пишався, маючи в 25 років, можна зберігати все життя. І це зовсім не важко. Не потрібні ані виснажливі голодування, ані мучеництво. Немає потреби також у солідному віці починати займатися серйозним спортом, шаленою гімнастикою та багатокілометровими маршами. Потрібні лише знання та сила волі. Тиха сповідь. А зараз я хочу переконати вас, що до моєї книжки і до моїх методів похудіння варто поставитись прихильно. Отже, колись я писала велику книгу, що вимагала від мене ретельної, виснажливої праці по 12-16 годин щоденно. Природно я майже не рухалась. Усі мені співчували і намагалися підсолодити життя, тобто пригощали всілякими смачними стравами. Невдовзі я набула ваги, аж сором признатися скільки. А коли закінчила працю, вирішила взятися за себе як слід. Поїхала в гори. Там мене намовили на лижну вилазку. А фізично я ослабіла, ну ясна річ, зламала ногу. Поки лежала в гіпсі, мені знову всі співчували. І знову, о ганьба, множилися мої кілограми. Коли я вже почала ходити з паличкою, то важила 87 кілограмів. При зрості 167 сантиметрів. Я вирішила позбавитися 27 кілограмів, щоб важити 60. Мені вдалося цього добитися протягом 25 місяців. І повірте, жодного дня я не голодувала і не застосовувала ніякого спеціального лікування. Їла 5 разів на день. Зараз я їм, як завжди, 3 на день. Але зберігаю форму без найменших зусиль. Признаюся, що останнім поштовхом до того, щоб зважитися на похудіння, була не тільки зайва вага, але й випадково підслухана розмова моїх приятелів. Коли я почула, як вони мені співчувають з властивою всім подружкам таємною втіхою, мовляв, вона бідна, так розповніла, подурніла, постаріла на 20 років, така мила, молода жінка, а як вона зараз виглядає? Що ж, роки йдуть, молодість закінчується, просто шкода дивитися і таке подібне. Чарівні товстушки, не обманюйте себе. Про вас теж так кажуть, тільки ви не завжди це чуєте. Можливо, навіть сміються з вас поза очі, можливо, зі співчуттям і трохи.
публікувались колись фотографії славетної віденської Пратер Міцці, вона ж фрау Марія Захаріас, що її демонстрували у відомому Пратері як найтовстішу в світі жінку. У свої кращі роки вона важила понад 300 кілограмів. Погодьтеся, таких жінок не на кожному кроці зустрінеш. Ось що людина може з собою зробити. Проте у нас на вулицях, у магазинах, на базарах ви зустрінете не так уже й мало осіб, як жіночої, так і чоловічої статі, що важать від 100 до 200 кілограмів. Щоправда, до рекордної ваги Міцці наші вітчизняні товстухи не досягають, але виглядають вони досить переконливо для того, щоб, наприклад, деякі іноземці з подивом говорили: «За ціле життя не бачу стільки товстунів, як у вас протягом одного дня». Ми на це з гордістю відповідаємо, що у нас не полюбляють анемічних хирлявок, що жінка має бути в тілі і таке інше. Чужоземці у відповідь або делікатно відмовчуються, або наївно відповідають, що вони взагалі-то також, і з погляду сексу, але ж не настільки. Якщо це не випадкові знайомі, а друзі, вони кажуть щиро і поважно, що це злочинне недбальство, безкультур'я, що надвага деформує і тіло, і душу людини, скорочує її життя, спотворює її, викликає погане самопочуття, ускладнює можливість знайти працю і так далі. Як ми товстішаємо? Найчастіше людина починає повніти якось поволі і непомітно, а потім уже стає запізно. Коли ж наступає цей небезпечний момент? Усе це відомо, досліджено, проаналізовано і перевірено. Жирок починає наростати і округлювати форми після 25 років, при наближенні до 30. І це пояснюється дуже просто. До 20, навіть до 24, ми зростаємо, вірніше, поступово перестаємо рости. Зріст стабілізується десь у 25 років. Інакше кажучи, ми, споживаючи ту саму їжу, що й раніше, а також, це дуже важливо, стільки ж, скільки й раніше, тепер не використовуємо повністю харчування, що його отримав організм, на ріст і оновлення клітин. Усе зайве відкладається в основному у вигляді жирової тканини. У цьому віці ми починаємо вести більш сидячий спосіб життя. Уже немає ані часу, ані бажання займатися спортом, здійснювати довгі прогулянки чи екскурсії, танцювати без зупину цілу ніч. Одне слово – ми дорослішаємо, стаємо поважними, менше енергії витрачаємо на рухи і безумства молодості. Але їмо, як і раніше, а може й більше. Надлишок харчування не спалюється в організмі, а відкладається у вигляді жирової тканини. Її стає дедалі більше – кілограм, два, три, п'ять, десять. Це вже таке навантаження, що бути енергійним, стрімким стає важко. Та й серце, легені не справляються, вони ж бо до цього не підготовлені. Тільки розтягнутий шлунок усе настирливіше вимагає наповнення. А бідний товстунчик, який не розуміє, що ж то коїться, замість того, щоб заповнити своє черевце якоюсь легкою їжею, хапає що завгодно, бо він же голодний, і товстішає далі. Часто-густо половини або навіть менше тієї порції, яку він споживає, вистачило б для задоволення потреби організму. Стеж за вагою. Щоб вирішити, що тобі треба, чи то схуднути, чи навпаки збільшити вагу, необхідно знати норму своєї ваги. А яка вона? Не думайте, ніби на це так легко відповісти. Довго існувало переконання, що важити слід стільки, скільки маєш зросту вище за метр. Тобто при зрості.
Кістяк міцніший і важчий, а м'язи більш розвинені, ніж у жінки. До того ж, жировий прошурок у чоловіка відкладається важче. Але коливання ваги можуть бути дуже індивідуальними. Є чудово збудовані атлети і спортсмени, які при великій вазі тіла зберігають красиву молоду фігуру. З такою вагою тонкокосний службовець з сидячою працею був би пухлим товстуном. Ясна річ, у жінок теж можуть бути коливання ваги. У прекрасної половини взагалі легше відкладається жирок. М'язи, навпаки, так легко не розростаються, а кістяк дрібніший і легший за чоловічий. Звідси, усі цифри в таблицях, хай навіть дуже докладно вираховані і співставлені з віком і зростом, завжди треба співвіднести зі своїм індивідуальним типом плюс-мінус кілька кілограмів. Для жінок це має особливе значення, оскільки жінок завжди більше цікавлять питання і проблеми краси, смаків, поглядів, а також моди. Чи змінюється мода на фігуру? Протягом століть вимоги до ваги і пропорції жіночої фігури змінювались неодноразово. В античності, наприклад, красива жінка повинна була важити 64 кілограми, мати окружність бюсту 91, талії 70 сантиметрів, а в стегнах 91 сантиметр. Середньовіччя захоплювалось витягнутими готичними формами. Вага красивої жінки не перевищувала 45 кілограмів, окружність бюсту 79 сантиметрів, талії 62, стегон 87 сантиметрів. У 16 столітті, коли вже набридли стрільчасті лінії готики, від жіночої краси вимагали більш показного бюсту 88 сантиметрів. Талія повинна була мати 67 сантиметрів, стегна 89, а вага 58 кілограмів. 17 століття – епоха буйних форм. Ідеал жіночої красоти – це жінка, яка важила 72 кілограми, мала окружність бюсту 98 сантиметрів, талії 72, а стегон 110 сантиметрів. У 18 столітті товстушки вийшли з моди. Жіноча вага спала до 60 кілограмів. У 19 столітті мода почала спотворювати жіночу фігуру. З допомогою добавок її розширювали чи то ззаду, чи то з боків, але талія повинна була залишатись осиною. Хоча вага збільшилась до 65 кілограмів, талія зменшилась до 45 сантиметрів. Тоншої не було у жодному столітті. Бюст 92 сантиметрів, стегна 98. У 20 столітті, як усім відомо, мода вимагає то розширювати, то звужувати плечі чи стегна, то відкривати, то закривати коліна, то збільшувати, навіть штучно, бюст, то робити його плоским, дошка для просування, а також витягувати чи скорочувати тіло. Але взагалі одяг 20 століття не деформує фігуру так, як у минулому віці. І нарешті, крім моди, дістала право голосу наука, і тепер вона починає диктувати форми і вагу жіночого тіла. Ідеальні розміри. Щодо форм, то для всіляких міс краси розроблено, наприклад, табличку ідеальних розмірів, залежно від зросту. Кожен вік має свої особливості. Не можна вимагати від 60-літньої жінки, щоб у неї талія була, як у 16-літньої дівчини. Але можна вимагати від неї, щоб вона дбала про свою зовнішність, свою фігуру, або, інакше кажучи, щоб її вага не занадто відрізнялась від науково розробленої норми для її ж добра і здоров'я. 10 років тому найпопулярнішою таблицею ваги у книжках та в пресі була таблиця, запропонована британськими вченими Крауфордом та Фіском. Вага
можна збільшити вагу максимум на 8 кілограмів. Лікарі застерігали пацієнток від надмірної ваги, бо в цьому разі їх чекатимуть важкі пологи, можливо, сильніший біль і навіть небажані ускладнення. Саме тому останнім часом справжньою сенсацією стало повідомлення Американської академії наук, основане на дослідженнях секції медичних наук, що стверджує, обмеження ваги в період вагітності не тільки не є обов'язковим, але й просто небезпечне для здоров'я як матері, так і дитини. У цьому повідомленні оптимальним визнається приріст ваги на 12 кілограмів, але і тут остаточне рішення приймає лікар. У США із 10 тисяч немовлят помирає 22. Але це великий прогрес, бо ще у 1950 році цей показник перевищував 111. Автори повідомлення, як і багато американських лікарів, вважають, що цей показник – 22 смерті на 10 тисяч народжених – можна значно знизити, якщо вагітні жінки не будуть прирікати себе на голодування під час вагітності. А найкраще, щоб лікар-спеціаліст постійно стежив за збільшенням ваги і диктував такий її приріст, який необхідний в кожному індивідуальному випадку. Гармонічна фігура. Доктор Маурен, європейська знаменитість з лікування ожиріння, видатний вчений, на одному із з'їздів Міжнародного психоморфологічного товариства представив цікаву і цілком прийнятну таблицю. Він розподіляє жінок на типи залежно від будови тіла. Крім правильних фігур, де вага відповідає зросту, він допускає також досить значні відхилення плюс-мінус. Маурен стверджує також, що вага не залежить від віку, а залежить тільки від зросту. Як показує досвід, багато дівчат пишаються досить округлими формами, причому їхня гармонія зберігається, а форми з віком змінюються, і доросла жінка стає стрункішою, зберігаючи ту саму вагу і навіть гарнішу, більш витончену, гармонічну фігуру. Погоджуємося, залюбки з дослідником, що важливою є не стільки вага, звичайно, до певної міри, скільки гармонічна й красива лінія фігури. Не можна все приводити до єдиного знаменника. Навіть від міс красуні ніхто не вимагає, щоб усі вони були однакові. Навпаки, кожна приваблює своєю своєрідністю. Є, наприклад, жінки стрункі, з пропорційними формами, найчастіше з вагою нижчою за норму, на межі прийнятного. У таблиці їх названо «дуже худі». Є жінки, збудовані гармонічно, звичайно, гнучкі, витончені. Таких Маурен називає «худі». Є також жінки, яких, відповідно до статистики, зібраної багатьма авторами, слід вважати збудованими найбільш правильно. Так і називається ця категорія – правильна. До четвертої категорії віднесено жінок з досить округлими формами, що мають, звичайно, розвинену сильну мускулатуру і вагу трохи вище норми. Вони названі в таблиці досить повними. Нарешті п'ята категорія – повні, тобто такі, що мають надвагу, але зберігають гармонійні пропорції фігури. Не варто, проте, брати ці цифри близько до серця. Якби, наприклад, Мерилін Монро категорично вважала ці норми за абсолютні, їй довелось би зменшити свій бюст. Але Лобриджіді – збільшити його. Тому всі такі таблиці слід трактувати лише як орієнтовні. Жінкам, у яких вага і форми відповідають даним таблиці, не треба ані повнішати, ані худнути. Зміна ваги могла б тільки зіпсувати фігуру. Відомо, що худне насамперед верхня частина тіла, а це може призвести до небажаного зменшення бюсту і втрати його пружності. А коли жінка повнішає, трапляється
Проте, якщо окружність стегон перевищує норму більше як на 10%, це відразу вносить дисгармонію. Під час лікування багато надміру повних жінок намагаються схуднути лише місцями, наприклад, у талії, в стегнах або, скажімо, в передпліччях, вважаючи, що ноги або груди у них цілком у порядку. Видалити зайву жирову тканину лише з певних місць, якщо причиною ожиріння є лише схильність до повноти, а не результат неправильної діяльності якихось залоз, не так уже й важко. Крім відповідного харчування, що зганяє жирок, чудові наслідки дають масаж та гімнастика. Але тут потрібна порада спеціаліста. Крім цього, не треба забувати, що поняття «гарна фігура» означає не тільки відповідну вагу, але й багато чого іншого. Наприклад, уміння красиво рухатись, ходити, сідати і красиво витончено жестикулювати. Необхідною є певна елегантність в одязі і пов'язаний з нею аромат чистоти, посмішка, люб'язність, привітливість і маса інших дрібниць, що в сумі складають чарівність кожної з нас. Обмежити вимоги до своєї зовнішності самою вагою – це значить обманювати себе саму. Навіть від манекенниць, завдання яких – демонструвати тільки моди і наряди, а не себе, вимагається, щоб вони це робили з посмішкою, грацією і культурою. Краса на долари й на вагу. В одному з номерів журналу Life США наведені статистичні дані щодо зовнішності середньої американки. Отже, крім того, що в неї переважно темне волосся і блакитні очі, її зріст дорівнює 1,75 метра, вага 61 кілограм, талія 62,5 сантиметри, окружність бюсту 85 сантиметрів, а стегон 90 сантиметрів. Встановлено також, що зараз американки в середньому важать на 5 кілограмів менше, аніж раніше, і стали вищими на 5 сантиметрів, аніж 30 років тому. Йдеться про те, що з певного часу в США жінки присвячують більше уваги, часу і грошей збереженню гарної фігури, аніж красі обличчя. А оскільки відомо, що жінка розпоряджається більшою частиною домашнього бюджету, то й американська промисловість негайно переорієнтувалась на відповідну продукцію. З'явились низькокалорійні сорти хліба, такі самі супові концентрати, десерти та інше. Їхній смак ні в чому не відрізняється від звичайних продуктів, але різниця в кількості калорій нерідко досить значна. За промисловістю рушила торгівля, а за нею бари, ресторани, кав'ярні і таке інше. Унаслідок усіх цих змін харчування в Америці було переглянуте, перебудоване і пристосоване до вимог жінок, які бажають стати стрункими. Завдяки цьому проблема раціонального харчування вийшла на передній план і стала предметом загальної уваги. Найважливіше – поліпшилось у середньому здоров'я суспільства, а середня тривалість життя збільшилась на кілька років. За кожен кілограм – 1000 злотих. Неймовірно, протягом 5 місяців добровільно схуднути на 30 кілограмів. Цей подвиг здійснив Юзеф Маєвський з Варшави, що дістав за нього першу винагороду у конкурсі «Будьмо стрункими та здоровими», який запропонувала фірма харчових товарів «З полем». Другий приз отримав Віктор Столка з Зеленої Гури, який за той самий час втратив 29 кілограмів. Третій присуджено молодій чарівній дамі Леокадії Твардох з Катовиць, яка позбавилась 27 кілограмів. Розмовляю з героями чи мучениками.
систематично займалась гімнастикою, багато ходила і, звичайно, постійно була під наглядом лікаря. Але, щиро кажучи, багато разів я була близько до того, щоб здатися. Боротися треба було з самою собою. Підтримував мене чоловік, який був дуже задоволений тим, що я молодішою, як то кажуть, на очах. Мушу признатися, що неабияку роль відіграла і надія на перемогу в конкурсі, бо під час воєводських змагань за кожен втрачений кілограм виплачували 500 злотих премії, а на загальнопольських змаганнях – аж 1000 злотих. Я дістала обидва призи, так само як Маєвський та Столка. З чисто жіночої цікавості я запитала, куди ж ви хочете витратити ці гроші? Вона відповіла рішуче – на свій гардероб. Навіть колишнє взуття на мене зараз завелике, а товстішати знову я не збираюся. Подивіться, який я мала вигляд. На фотографіях літня товста дама. Важко навіть повірити, що це та сама струнка і чарівна пані Леокадія. У конкурсі, що тривав від 1 жовтня 1968 року до 30 квітня 1969 року, взяло участь у цілому по країні 125 тисяч чоловік. Ініціатори конкурсу керувалися подвійною метою – показати, що позбутися зайвої ваги можна, якщо насправді цього прагнеш, і познайомити маси з основами раціонального харчування. Біля джерела. Єдиний поки що у нас санаторій біля джерела в Константині під Варшавою проводить лікування огрядних науково під постійним наглядом спеціалістів, лікарів, дієтологів, інструкторів, спеціалістів з фізичної культури та колегіально. 34 пацієнти одночасно протягом 24-денного курсу лікування втрачають тут в середньому по 8-10 кілограмів, а буває, що і більше. Наприклад, один пацієнт, що приїхав на лікування з вагою 150 кілограмів, залишив у біля джерела цілих 19. Невідомо тільки, чи дотримав він слова, що дав директорові санаторію Болеславу Рибаку. Тричі на колінах санаторій обійду, якщо схудну. Щоб потрапити до Константинівського санаторію, а це нелегко, товстунів у Польщі вистачає, треба насамперед отримати направлення від свого дільничного лікаря до обласної ендокринологічної лікарні. Потім документи і результати досліджень розглядає ендокринологічна лікарня у Варшаві. Керує нею професор Ружило. Після докладного обстеження пацієнти дістають або не дістають путівку до санаторію біля джерела, а там на них чекає сувора дієта і жорсткий режим. Чи голодно товстунам? Звичайно, так. Спочатку вони відчувають голод постійно, але пізніше поступово звикають до тих 1200 калорій на день. Ось яке, наприклад, меню на день розробив спеціаліст-дієтолог. Сніданок. Кава з молоком, без цукру, 50 грамів хліба, 50 грамів сиру, нежирного, 40 грамів пісної ковбаси, трошечки 5 грамів масла. Обід. 150 грамів риби, 15 грамів салату з сирих овочів і стільки ж тертої моркви з горошком. А на десерт – несолодкий компот. Вечеря. Чай без цукру. 2 шматочки хліба. 5 грамів масла. 40 грамів пісної ковбаси або вареного м'яса. Їсти щось поміж двома харчуваннями забороняється. У крайньому разі маленьке яблучко або склянку кави без цукру. Один день щотижня, а це найважче, молочний. За цілий день 5 склянок молока і годі. І ще, крім того, максимум руху. О 6 вранці підйом і бігцем до вагівниці. Вага скрупульозно реєструється. Це одна з радощів гарантованих пацієнтів.
Під час лікування служба здоров'я навчає, як треба жити і харчуватися, щоб після санаторію продовжувати зганяти вагу. Лікар радить уранці ходити на роботу пішки, займатися спортом на свіжому повітрі, туризмом. Спеціаліст з лікувальної фізкультури радить щодня робити гімнастичні вправи. Дієтолог розповідає, як організувати дієту на рівні цих горизвісних 1200 калорій на день, але не рекомендує худнути більше, ніж на 3-4 кілограми на місяць. Хто має досить сильну волю, щоб додержуватися цих порад і вказівок, той справді продовжує систематично худнути і набуває гарної фігури. Але, на жаль, я знаю і таких, які після лікування в Константині, де позбувалися і до 20 кілограмів, не тільки поверталися до попередньої ваги, але й значно її перевищували. Організм, що добре виголоднів протягом 24 днів курації і навчився за цей короткий час максимально швидко засвоювати все, що дають, після лікування поводиться так само, а контролю вже нема. І вага росте. Деякі мої знайомі, які до лікування важили близько 90 кілограмів, після лікування до 80 кілограмів, зараз уже помітно переступили за 100 кілограмів. Тому що, я це весь час повторюю, щоб схуднути, треба мати характер і терпіння. Товстуни живуть менше. Це твердження відоме всім нам. Але звідки воно взялося і чи так це насправді? Напевно, серед читачів знайдуться такі, у кого була тітка опасиста як бочка і дожила до 80 років, а інша, худа як палка, померла в 35. Одна ластівка не робить весни, каже старе прислів'я, а інше стверджує, що немає правил без винятків. Крім того, чим людина розумніша, тим ширше її поле зору і горизонт. Підтвердженням якогось узагальнення стає не доля одної чи десяти товстушок, а тисячі проаналізованих і досліджених фактів. Сталося так, що спочатку документи, які стверджують той факт, що товсті живуть менше, одержала не медицина, не наука, а інша галузь суспільного життя – бізнес. Американці – люди бізнесу. Тамтешні приватні страхові контори, що страхують життя, вирішили дуже докладно дослідити, які клієнти є найбільш прибутковими, тобто хто з них житиме довше і отже довше платитиме внески, а хто – менше. Спеціалісти страхової справи віддавна підозрювали, що огрядні особи – великий ризик для їх підприємств. Живуть вони мало, внески платять недовго, а потім доводиться оплачувати поліс за передчасну смерть. Отже, клієнтів з надвагою розподілили на три групи, залежно від процента перевищення нормальної ваги, і підрахували, якою є смертність в кожній з цих груп, порівняно з людьми, що мають нормальну вагу, або худими. І ось який результат. Перша група з надвагою 5-14% мала смертність на 22%. Друга з надвагою 15-24% на 44%. А третя, де надвага була вищою на 25% і більше на 74%, вищу, аніж в людей з нормальною вагою. Якщо при нормальній вазі в певному віці вмирає 100 осіб, то при надмірній вазі цифри зовсім інші. При перевищенні ваги на 8 кілограмів вмирає 104 особи, на 12,5 кілограмів – 107, на 16 кілограмів – 115, на 19 кілограмів – 117, на 26 кілограмів – 134, на 32
На думку лікарів, ці сенсаційні відкриття страхових товариств зацікавили лікарів. Вони теж почали рахувати і користуватися статистикою. Отже, перш за все, вони лаконічно підсумували, що огрядні пацієнти досить часто вмирають на п'ятому десятку життя внаслідок ослаблення серця або апоплексичного удару. Потім з'явилися узагальнюючі цифри. 15% надваги – це підвищення можливості смерті від хвороби серця на 70%. 25% надваги – підвищення можливості смерті від крововиливу в мозок на 70%. Хворі на діабет – це на 75% огрядні люди. Артеріосклерозом теж страждають насамперед огрядні. У товстунів серце вкрите шаром жиру, а тому менш витривале. Тим, хто страждає на ожиріння, як відомо, активно рухатись не дуже хочеться. А відсутність руху призводить до порушень у роботі травного тракту. Через це маємо клопоти зі стулом. Наступний етап – камені в нирках, хвороби печінки та жовчного міхура. Як показує клінічна практика, занадто повні жінки – вже під 40 років найчастіше звертаються до лікаря з скаргами на жовчну кам'яну хворобу або інші хвороби печінки. Огрядність сприяє також розвитку звуження судин та гіпертонії. А у лімфі крові починається процес, який лікарі називають гіперхолестеромія. Це, у свою чергу, спричиняє виникнення жовчних каменів та запалення жовчного міхура, і може спровокувати проникнення інфекції до жовчних протоків, яка через підшлункову протоку атакує підшлункову залозу, викликаючи її запалення. А запалення підшлункової залози сприяє захворюванню на діабет. Уявіть собі, що вам запропонували весь час носити з собою кохану вагу, наприклад, улюблену іграшку, що важить 10 кілограмів. Взагалі 10 кілограмів – це не так уже й багато, але треба визнати, що це досить швидко набридає. А якщо така втіха затягнеться, та ще й на тривалий час, вона страшенно втомлює. Що ж тоді говорити про тих, хто постійно тягає на собі зайву вагу? Тож не дивуйтеся, що товстуни швидко втомлюються, що їм доводиться часто відпочивати, що їм не докучає серце, а ноги, незвичні до такого тягаря, болять і пухнуть. Легені не витримують навантаження, дається в знаки задишка. Надмірна вага перш за все обтяжує серце, адже жирова тканина жива, і їй теж потрібне постачання кров'ю. Серце повинно обслуговувати не лише ті частини тіла, які на нього розраховані, але й додаткові, так би мовити, надпланові. А вони до того ще й постійно збільшуються. Серце захищається як може, уповільнює кровообіг. Але наслідки цього не дуже приємні. Кров рухається повільніше, особливо в ногах. А потім, і звідки в мене такі страшні вузли на ногах? Ніколи не було. Уповільнення кровообігу при ожирінні черевної порожнини викликає так зване коротке дихання. Природна реакція – прискорення дихання. А це, в свою чергу, призводить до недостатнього постачання крові до легенів та недостатнє їх провітрювання, тобто недопостачання кисню як до легенів, так і до організму в цілому. Деякі фрагменти легенів, не дістаючи потрібної кількості кисню, легко піддаються інфекції, проникненню мікроорганізмів, що викликають хвороби. І знову тяжкі наслідки і безрадісна дійсність. Огрядні схильні до бронхітів і частіше хворіють на запалення легенів, аніж особи з нормальною вагою. І туберкульоз охочіше атакує огрядних. На спільний наш подив, бо ж як це? Такий чудовий має вигляд, такий товстунчик і туберкульоз. Так, туберкульоз. У медицині існує навіть спеціальний термін – туберкульозіс пульмоном адіпоза. Живіт з жировими відкладеннями, звичайно, не має розвиненої мускулатури, і тому в товстунів частіше зустрічається грижа та інші подібні до неї ускладнення. Запитайте хірургів, чи подобається їм оперувати товстих.
Прислухайтесь, як вони запитують перед тим, як увійти до операційної, не перебільшую, з тривогою, худий пацієнт чи товстий. Адже їм наперед відомо, скільки клопоту з товстуном. Спочатку у складках жиру треба швидко знайти хвору судину чи орган. Операція стає затяжною, доводиться поширювати і поглиблювати розтин. Усі нервують, крім хворого, хоч він піддається анестезії повільніше, ніж худий. Лікарі змушені додавати наркотиків понаднормово, поки вдасться приспати огрядну людину. Та ще й з диханням виникають ускладнення. Наприклад, після операції по видаленню апендикса в огрядного пацієнта весь хірургічний персонал виходить з операційної більш втомленим, ніж після 5 таких самих операцій у худих. Нові клопоти починаються після операції. Здування кишок, погана перистальтика, тобто труднощі з травленням їжі, запалення легенів, тривале загоювання рани, гнійники, спайки – типові післяопераційні ускладнення, що з'являються набагато частіше у повних, ніж у худих. Головний хірург університетської клініки в Пенсільванії доктор Гарольд Зінтель та його співробітник доктор Мезон пишуть, зокрема, проте, звичайно, крім огрядності, у більшості таких пацієнтів виявляються значні патологічні відхилення, дисфункція залу з внутрішньої секреції, хвороби обміну речовин, порушення кислотно-лужної рівноваги, діяльності серця. Отже, товстун для хірурга – це джерело несподіванок і великий ризик. А ось якої думки про огрядних жінок паризький лікар-гінеколог доктор Альфред Дюфур. У товстушок, як правило, пологи важкі, затяжні, унаслідок слабких пологових болей. Дуже часто трапляється безпліддя. Насамперед, це стосується осіб, що страждають на нездуження деяких залоз – щитовидної, гіпофіза, яєчників, а також тих, у кого надвага викликана причинами внутрішнього походження. Недостатня діяльність залоз, як первинна – від захворювання, так і вторинна – від переїдання, призводить до передчасного старіння. Встановлено також достеменно, що в країнах з великим розвитком транспортного руху під час дорожніх катастроф частіше гинуть повні, ніж худі. Чому? Чи не перебільшення це? Ні. В огрядних реакція повільніша, вони менш рухливі і не встигають вчасно помітити небезпеку та відвернути її. Поки товстий повернеться, худий вже вивернеться з-під автомобіля. 95,5%. Більшість тих, що мають зайву вагу, пояснюють свою огрядність якоюсь страшною та таємничою хворобою. А якщо лікування не дає наслідків, то винні у цьому невігласи лікарі. Якщо взагалі не лікуються, нарікають на все і на всіх, але майже ніколи не визнають, що зобов'язані своїм захворюванням самим собі, своїй схильності до надмірної їжі та пристрасті до ласощів. Кожна товстушка запевнятиме вас, що вона їсть, як пташка, що її худий чоловік з'їдає вдвічі більше за неї. І це, до речі, може бути і правдою, але з деякими застереженнями. Трапляються люди, що можуть багато їсти і не товстішають. Це або люди, зайняті важкою фізичною працею, або дуже рухливі, так звані нервові, у яких організм за конституцією пристосований до швидкого обміну речовин, до швидкого спалення енергетичних ресурсів. Отже, можна мати чи не мати природжену або спадкову схильність до товстішення. Але маючи таку схильність, її можна регулювати відповідним харчуванням. Докладні дослідження показали, що у 95% випадків зайва вага накопичується внаслідок переїдання. І тільки в 5% випадків – через хвороби, тобто з причин внутрішнього походження. Завідуючий відділом хвороб шлунка та кишечника терапевтичної клініки Московського науково-дослідного інституту професор Лоріє в своїй книжці